53 обшуки, 366 затримань та допитів, 140 штрафів та 210 арештів. І це цифри лише за минулий 2021 рік. Ці дані опублікував Кримсько-татарський ресурсний центр, проаналізувавши, як часто порушувалися права людини в окупованому Криму. Маховик репресивної машини російських силовиків не знижує своїх обертів. Відправити у в'язницю можуть з формального приводу, звинувативши у причетності до забороненої в Росії організації, таких як Хізбут Тахрір або Свідки Єгови. На виході справа шита білими нитками зі звинуваченнями у тероризмі та спробах повалення державного устрою. В результаті, за злочини яких не було, вироки такі, що навіть убивцям не дають, до 20 років в'язниці. І більшість із тих, кого затримують, катують, засуджують до максимальних термінів покарання – це кримські татари. Так, у лютому цього року окупанти знову провели облави. У середу, 9 лютого, силовики вдерлися до 4 осель кримських татар. На цей час навіть вимкнули мобільний зв'язок. Поза зоною доступу опинився адвокат Еміль Корбєдінов, координатор Кримської солідарності Ділєвєр Мєметов та кореспондент об'єднання Зідана Джекілямов. У танковому під Бахчисараєм затримали Ансара Османова, у Сімферополі Амедхана Абдулвапова, у тиловому біля Севастополя Ернеста Сейт-Османова, а у Білогірську Марлена Мустафаєва. Окупанти заарештували чоловіків до 7 квітня. Їм закидають нібито тероризм та спробу захоплення влади в Росії. Підтримати бранців зібралися чимало кримських татар. Вони обурені черговим свавільним затриманням та безпідставними обвинуваченнями. Тех людей, которых забирают, это самые ценные люди для этого народа. Действительно, это люди, которые просто являются душой этого народа. И несмотря на то, что прошло уже после аннексии порядка 8 лет, этот народ не сломлен и держится, и силовые структуры, как только не пытались, да, государственный аппарат как только не пытался, и подставных людей, так называемых сатханов, да, и тому подобное, внедрить в общество крымско-татарское, общество их не принимает. И второй метод, а это метод Екатерины, так скажем, да, как Владимир Путин сказал, мы будем применять политику Екатерины, это силовой метод. То есть как с нашими предками поступали, точно так же и сейчас пытаются сломить дух народа. Но не учитывают одного, вместо одного Марлена приходит 2 Марлена. Уже 6 місяців за ґратами окупанти тримають першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та двоюрідних братів Ахтемових. 3 та 4 вересня окупанти зі зброєю в руках та ховаючи обличчя у балаклавах вдерлись до їх домівок і вивезли у невідомому напрямку. Згодом їх знайшли у буцегарні ФСБ у Сімферополі. Окупанти звинуватили чоловіків у диверсії на газопроводі у Перевальному під Сімферополем. Братів Ахтемових змусили обмовити себе та Нарімана Джеляла. На кадрах, які зняли ФСБівці, вони затинаються у складній термінології та зізнаються у тому, що начебто отримали по $2000 від Меджлісу та української розвідки, які за версією окупантів спільно готували план пошкодження труби у Перевальному. Что подумайте хорошенько, где вы сейчас, у вас у всех есть дом, семья, работа, все хорошо. Поменяли бы вы это на то, в какой ситуации оказался я? Згодом стали відомі подробиці, як ФСБівці вибивали потрібні свідчення затриманих. Про це бранці розповіли у своїх листах, які передали через адвокатів. Асана Ахтемова викрали вночі. У катівні його прив'язали до стільця, а до вух підключили дроти зі струмом. Після того, як Асан сказав, що зізнається у всьому, його побили та вивезли до лісу, по дорозі погрожуючи вбити. Меня вытащили из машины и сказали: «Давай беги и помни, что я хорошо стреляю». Я сказал, что я бежать не буду, убивайте меня здесь. После этого посадили в машину и куда-то повезли. Меня привезли в здание ФСБ на бульваре Франко, 13 в Симферополе, где меня допрашивали следователи, и я подписывал много документов. При этом я себя очень плохо чувствовал, так как все тело болело, я задыхался. В здании ФСБ мне включали камеру, и я говорил все, что им нужно. Даже сейчас у меня появляются приступы, когда засыпаю. Мне кажется, что я забываю дышать.
Про погрози та маніпуляції ФСБівців, які змушували до псевдосвідчень, розповів і Наріман Джелял. Але це переслідування не зламало його. Джелял був готовий до арешту після участі у саміті Кримської платформи у Києві. Адвокат Микола Ползов упевнений, що це помста Росії за участь Нарімана у цьому саміті та незмінну позицію щодо окупації та репресій, а також привід, аби визнати Меджліс терористичною організацією та розпочати ще масштабніші репресії проти кримських татар. Через листи з неволі Наріман заявив, що його боротьба триває. Буду продолжать борьбу доступными мне здесь в заключении способами. Во время обыска в моем доме сотрудник, его производивший, между прочим, сказал: «Ваше оружие – слово, а это гораздо опаснее. Так что мое оружие со мной, мое слово со мной, мое слово с вами». Зараз усі троє перебувають у Сімферопольському СІЗО. Окупаційні судді продовжили їм арешт до 23 лютого. Підготовче засідання у сфабрикованій справі проти Нарімана Джеляла та братів Ахтемових призначили на 18 лютого. Судилище щодо так званої диверсії на газопроводі відбудеться в окупаційному Верховному суді Криму. За даними правозахисників, у Криму з моменту окупації 238 політичних в'язнів. Із них 169 представники кримсько-татарського народу. 70 з них уже отримали вироки та їх відправили до російських в'язниць. Наразі у різних кримінальних справах переслідують 93 кримських татар. Через переслідування та несвободу з Криму були змушені виїхати десятки тисяч людей. Тим часом окупанти впроваджують політику заміщення. Російська влада навмисно створює умови, аби більшість незгодних із окупацією залишили півострів. Натомість з Росії окупанти завозять сотні тисяч своїх громадян, зокрема військових, тим самим змінюючи демографію Криму та перетворюючи його на військову базу. Аби придушити будь-який спротив в окупованому Криму, Росія використовує адміністративне кримінальне право та пропаганду. Але й цього окупантам замало. Незгодних з окупацією кримчан викрадають та вбивають. На перший рік окупації припадає найбільше насильницьких дій. 28 людей зникли безвісти. Перший відомий випадок трапився 3 березня 2014 року. У цей день кримський татарин Рішат Аметов вийшов з протестом на площу Леніна у Сімферополі. Під час одиночного пікету до нього підійшли троє бойовиків з так званої самооборони Криму. Його швидко посадили до машини та вивезли у невідомому напрямку. Понівечене тіло Аметова знайшли за 2 тижні у полі біля села Землянічне Білогірського району. Поруч із ним кайданки. Голова була обмотана клейкою стрічкою. Рахунок тих, кого викрали та не знайшли, йде на десятки. Серед них Ервін Ібрагімов, члена Всесвітнього конгресу кримських татар, викрали біля дому у Бахчисараї у травні 2016 року. Ось останні кадри з Ервіном. Його машину зупиняють невідомі у формі дорожньої поліції Росії. Насильницьки заштовхують у мікроавтобус. Ервін пручається, намагається втекти. Відтоді його доля невідома. Надія – це, мабуть, найбільше, що найдорожче, що є в рідних, в близьких, в людей небайдужих і тих, хто співчуває і вболіває душею за долю Ервіна. І не тільки. На жаль, це не одиничний случай. Аби змусити людей обмовити себе та інших, до справ беруться кати. Правозахисники фіксують непоодинокі випадки тортур, які застосовують до затриманих у застінках ФСБ. У грудні Крим шокувала історія мешканця Старого Криму Нарімана Аметова. Російські окупанти викрали його з дому, вивезли у невідомому напрямку, закрили у підвалі, де було щонайменше 5 окупаційних силовиків, і катували. Тортурами електричним струмом Нарімана Аметова змушували пройти перевірку на детекторі брехні. Апарат показав його невинуватість. Окупантів цікавили питання відносин Аметова з українськими органами влади та спецслужбами, його ставлення до терористичних організацій.
Це тривало протягом 1,5 години. Потім дали текст, який Наріману необхідно було озвучити перед відеокамерою. За словами Нарімана, його змушували підписати документи, де було сказано, що він не має претензій до силовиків, про визнання злочинів та про співробітництво. Згодом Нарімана вивели з того підвалу з мішком на голові та везли близько 1,5 години. Неподалік Старого Криму, де живе Наріман, його виштовхнули з машини та поїхали геть. Наріман знайшов у собі мужність розповісти про це, навіть усвідомлюючи, що за це окупанти можуть йому помститися. Дивитися спокійно на його розповідь неможливо. Я сказал, хорошо, я говорить не буду. Но они сделали ошибку. Они бы лучше бы убили меня. Потому что я буду рассказывать все, что происходит. Усі ці злочини фіксують правоохоронці, зокрема прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя. Тих, хто катує людей, фабрикує проти них справи та керує цим беззаконням, чекає суд. Серед них співробітник Центру по боротьбі з екстремізмом Руслан Шамбазов, відомий тим, що катував кримського татарина Рината Параламова та інших політичних бранців, та причетний до переслідування адвокатів Еміля Курбідінова та Едема Сімідляєва. У списку Ради національної безпеки і оборони України від 30 грудня минулого року 52 прізвища тих, проти кого держава застосувала персональні санкції. Санкційний список російських окупантів та колаборантів в окупованому Криму розширив і Європейський Союз. Туди потрапили ще 8 людей за підрив територіальної цілісності України. Це так звані судді Михайло Білоусов, Андрій Довгополов, Віктор Можелянський та Галина Редько. Прокурор з Ростова-на-Дону Євген Колпиков, слідчий окупаційного управління слідчого комітету Магомед Магомедов, а також окупаційні керівники ФСБ та слідчого комітету в Криму Леонід Михалюк та Володимир Терентьєв. Але покарання можливо лише після деокупації. Розголос цих злочинів наразі єдина можливість захистити цих людей від тортур. Дети каждый день спрашивают, когда придет Вадим. Они приехали, Бабака. Когда видят его фотографии, начинают целовать. Целовать, говорит, любимый Бабака. Когда ты приедешь? Это очень тяжело. Очень тяжело на это смотреть. Не плачь. Она не плачет. Ты хорошая девочка. Асіє заспокоює маму, яка не може стримати сліз, розповідаючи про свого чоловіка Вадима Бектемірова. На світанку 7 липня 2020 року до нього додому вдерлися окупаційні силовики. Все комнаты были осмотрены. Двор, гараж, сарай, курятник. В детской комнате, где были детские книги, детская литература, они подложили свою книжечку, которую вынесли и сказали, мы нашли запрещенную литературу, обвинив, что мой супруг якобы давал какие-то учения, какие-то знания. Хотя эту книжечку мы видели в первый раз. У нас в доме не было таких книг вообще. Після обшуку Вадима забрали, давши лише попрощатися із родиною. Третя дитина, син Ахмад, народився, коли батько був уже у в'язниці. У п'ятницю 11 лютого цього року російський південний окружний військовий суд у Ростові-на-Дону засудив Вадима до 11 років у колонії суворого режиму. То это, конечно, абсолютно был необоснованный приговор. Мы доказали, что это была провокация ФСБ, что все секретные свидетели – это агенты ФСБ, которые кочуют из уголовного дела в уголовное. И так далее. Все это было доведено до суда, но решение принято. До Криму Вадим приїхав із батьками у 1990 році, коли йому було 9. Захопився вивченням релігії, закінчивши факультет арабської мови та літератури університету Аль-Дженан у Лівані, працював у Криму перекладачем. До арешту активно займався допомогою тим, кого переслідували окупанти, читав у мечеті дуа на підтримку сімей політв'язнів, організовував передачі
передачі заарештованим кримським татарам, ходив на судові засідання з політично мотивованих справ, заробляв на життя торгівлею на Сімферопольському ринку, а з дружиною мріяв купити свій власний будинок, а не жити у батьків і ростити дітей. Нам очень тяжело без поддержки Вадима. Его не хватает очень сильно детям, его родителям, особенно его матери, которая осталась Вичи. без сына, которая похоронила своего мужа недавно. Он в свободное время занимался воспитанием детей, обучал их религии, возил их на детские площадки, в детский парк. Очень часто ходил с ними в мечеть. Помогал своим родителям физически, у которых большое хозяйство, а его мать, как и мы, остались одни. Таких дітей, у яких окупанти забрали батьків у Криму, 206. 9 додалося після обшуку 9 лютого цього року. 12 дітей народилися уже після арешту батьків. 27 потребують постійної медичної допомоги та ліків. А попереду короткі зустрічі з батьками під час так званих судів і рідкісні побачення у в'язниці та дні та роки без підтримки рідної людини. Дні та роки, які не повернути та не змінити. Але є підтримка народу, підтримка небайдужих людей, які допомагають збирати гроші на одяг, ліки та навчання. А ще пам'ять про щасливі хвилини з батьком і віра у те, що це розставання не назавжди. Відтепер в'язні Кремля та їх родини можуть розраховувати на соціальну правову допомогу від держави. У січні цього року Верховна Рада ухвалила закон про їх підтримку. Закон врегульовує статус та гарантії людям, позбавленим свободи внаслідок збройної агресії Росії проти України. Він стосується військових, що потрапили у полон, цивільних заручників, ув'язнених з політичних причин та членів їхніх родин. Закон передбачає створення спеціальної комісії при Мінреінтеграції, яка вирішуватиме, кому надати статус політв'язня. Політв'язням і членам їхніх родин держава надаватиме щорічну грошову допомогу. Її розмір визначатиме уряд, а також одноразову грошову допомогу після звільнення людини. На час ув'язнення держава має відшкодовувати витрати родин на адвокатів, а після звільнення людина зможе отримувати безкоштовний захист своїх прав у суді. Держава також має сприяти з працевлаштуванням та житлом на весь період незаконного ув'язнення та 6 місяців після звільнення за людиною зберігатиметься її робоче місце. В ситуації, коли ми, на жаль, не можемо забезпечити їх миттєвого звільнення, ми можемо і ми повинні в межах своєї правової системи, в межах своєї юрисдикції в Україні створити всі умови для їх соціального правового захисту. Мені здається, що закон є хорошою правовою основою для цього. У березні Рада нацбезпеки та оборони України ухвалила стратегію звільнення Криму. Секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що це дороговказ до звільнення Криму. Він зауважив, що стратегію готували упродовж року і залучали Меджліс. Появу стратегії привітали у Меджлісі, але голова представницького органу кримських татар Рефат Чубаров заявив, що в РНБО не врахували зауваження щодо права на самовизначення кримсько-татарського народу на своїй батьківщині та визначення статусу Криму як національно-територіальної автономії. Прикро, що у прийнятій стратегії деокупації і реінтеграції окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя наші міжнародні партнери поки що не знайдуть чіткої відповіді на питання про те, яким буде статус Криму після відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом, і наскільки цей статус дозволить забезпечити державні гарантії збереження і розвитку на своїй землі корінного кримсько-татарського народу. А ось ухвалений Верховною Радою закон про корінні народи уже назвали історичним рішенням. За 325 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
Цей закон визначає корінними народами України кримських татар, караїмів та кримчаків. Визнаються представницькі органи корінних народів, зокрема і меджліс кримсько-татарського народу. Гарантується дотримання та розвиток духовних, релігійних і культурних традицій і звичаїв, збереження культурної спадщини, а також державна підтримка для медіа. Законом заборонено заперечувати етнічну самобутність корінних народів, а також визнається право народу на самовизначення. Всі країни, де є корінні народи, як правило, мають такий закон. Ми приводимо законодавство України у відповідність до міжнародного законодавства. Сьогодні дуже історичний момент. Ми 30 років чекали на цього. Як людина, яка приїхала в віці 9 років, от мені вже 39 років, от 30 років ми і чекаємо його. Більшість народних обранців єдині в думці. Закон про корінні народи стане підмурком до звільнення Криму. Як ще одна знакова подія – саміт Кримської платформи. Він відбувся у серпні минулого року. Участь у ньому взяли представники понад 40 країн на чолі з президентами, головами урядів та парламентів, міністрами закордонних справ та послами. Вони підтвердили підтримку територіальної цілісності України та заявили, що не визнають російську окупацію Криму та частини Донбасу. У кримських татар є така приказка: царство шакалів триває, поки леви не піднімуться на ноги. Ми дуже сподіваємось, що міжнародна спільнота досить скоро підніметься на ноги, щоб на нашій землі тривало право, а не груба сила. Саме цій меті присвячена Кримська платформа і декларація, яка буде підписана. Ще раз дякую представникам всіх країн, які у складний час, не дивлячись на погрози та шантаж з боку Росії, не дивлячись на пандемію, знайшли час і приїхали на цей саміт. Дякую. На серпень цього року уже анонсований другий саміт Кримської платформи, що повинен відбутись за участі парламентських делегацій різних держав. Наступним кроком до деокупації Криму, упевнені у Меджлісі, мають стати закон про статус кримсько-татарського народу та внесення змін до Конституції України щодо створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії.